Вітаю всіх, хто зараз з нами. Продовжуємо інформувати вас про новини в області. Сьогодні о 12-й годині Тернопільський міськрайонний суд продовжить слухати справу за фактом побиття 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина, що призвело до загибелі юнака. Це вже третє судове засідання у цій справі. Перше відбулося 26 жовтня цього року. Тоді суд обрав міру запобіжного заходу для підозрюваного Сергія Терендиха – тримання під вартою. На судовому засіданні 22 листопада суд продовжив термін тримання під вартою Сергія Терендиха ще на 2 місяці. Ще один підозрюваний – Володимир Білашевич – на час розслідування справи перебуває під домашнім арештом. Зазначу, Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня цього року біля нічного клубу в Тернополі. Через 9 днів після побиття внаслідок отриманих травм Віталій помер у реанімаційному відділенні 2-ї міської лікарні. Відразу після побиття Віталія поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Білашевича із Тернополя. Було порушене кримінальне провадження за фактами хуліганства та заподіяння важких тілесних ушкоджень. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 13 години у селі Лози з Баразького району. З 9 до 16 у селах Жеребки, Іванівка, Мислова Підволочиського району. З 9 до 17 години у селах Молотків та Грибова Лановецького району, у Котюжниках, Колодному, Бабіях з Баразького району, у Монастириськах, Коробці та на хуторі Зруб Монастириського району, у Бокові Підгаєцького району, у селах Косів і Пробіжна Чортківського району, у Підгайчиках, Ладичині, Зарваниці, Залав'ї та на хуторі Вишеньки Теребовлянського району. У селах Матвіївці, Переморівка, Башківці, Довжок та на хуторі Діброва Шумського району. З 10 до 16 години – у Білокраниці і Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у Зборові, Перепельниках, Дідківцях Зборівського району. З 12.30 до 16 години – у Курянах Бережанського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Водійське посвідчення у нетверезого водія вилучили сьогодні поліцейські близько 3:05 на проспекті Злуки у Тернополі. Про це повідомила речниця патрульної поліції Тернополя Катерина Басалига. Чоловік 1984 року народження кермував автомобілем Audi A6. За словами Катерини Басалиги, від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки та в найближчому медичному закладі він відмовився. На водія патрульні також склали протокол і винесли постанову за кермування у нетверезому стані, каже Катерина Басалига. За добу лікарі швидкої 414 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 157 викликів і госпіталізували 45 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися до медиків загалом через розлади серця, болі у животі, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Сьогодні о 15-й годині у Тернопільському художньому музеї відкриють виставку творчого гурту «Побратим». 7 митців представлять 125 власних робіт. Скульптуру представить Віктор Лупійчук, живопис Петро Зварич, Ігор Турчин, Ярослав Гладиш, Микола Грудь, Олег Дмитрів. Володимир Фльорків представить різьбу по дереву. Більше розповість заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. Члени гурту «Побратим», а саме це тернопільські художники, які зорганізувалися у цей творчий гурт у 1998 році. Вони працюють над темами, які близькі кожному українцеві. А саме, шевченківська тематика широко висвітлюється у їхніх творах, козацька тематика, а також релігійна тематика. Зокрема, на виставці буде представлена велика різьблена шопка. Це саме ми її представляємо перед різдвяними святами. Виставка буде діяти до кінця грудня. Сьогодні о 18-й годині в Українському домі «Перемога» відбудуться Андріївські вечорниці. Організовують захід тернопільські пластуни. Як повідомила співорганізаторка Оксана Семенець, вечорниці проведуть спільно для хлопців і дівчат без ворожіння з конкурсами, танцями та іграми. За її словами, пластуни вперше організовують такий захід для усіх жителів міста.
вечірниці будуть проводитися зразу для дівчат і хлопців без ворожіння. Гостів зустріли і господар із господарею, які для них підготували різні забави, танці, ігри. Оскільки це буде приблизне відтворення колишніх англійських вечірниць, хлопці зможуть трішки побашкетувати, а дівчата, на які колись прийдеться порукоділити. Але що саме молодь забави буде робити, дізнайтеся вже на самих вечірницях. Запрошуємо всіх охочих. Вхід вільний, дрес-код вишиванка, вік старший 14 років. Цього року пластуни вперше проводять англійські вечірниці відкритими для міста. І на завершення традиційно про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 13, в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 8 малюків, 5 хлопчиків і 3 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 5 дітей, 3 хлопчики і 2 дівчинки, розповіла медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята здорові. Усім бажаю гарного настрою сьогодні і тільки позитивних новин і подій.